Отже, Research Data Management і досвід наукової бібліотеки «Наукма» у викладанні курсу для науковців та аспірантів. Про що буде йти мова? Мова буде йти у нас про модуль Research Data Management в контексті курсу Digital Research Skills, Digital and Information Literacy для аспірантів в межах проєкту DocHub, тобто для аспірантів «Наукма». Разом спільно з докторською школою «Наукма» ми проводимо вже разом з бібліотека проводить такий курс Digital Research Skills. Там викладає і Тетяна Олександрівна Ярошенко, і пані Олександра, і долучаються різні спікери, різні лектори, і пані Ірина Тихонкова, Ірина Кучма долучаються теж з гостьовими лекціями. І свій модуль також маю і я в межах цього курсу. Отже, ми вивчаємо з нашими аспірантами базові речі, що стосуються управління даними досліджень. І тут варто сказати, що Research Data Management – ну така нова дисципліна не тільки для нас, вона нова і для американських наших колег, і для європейських колег. Зараз бібліотекарі навчаються здебільшого самостійно цій дисципліні. Ну, але варто зазначити, що вже з'явилися і такі рекомендації від Американської бібліотечної асоціації і від CLIP в Великій Британії долучати до навчальних планів бібліотекарів оцей компонент Research Data Management. Тобто зараз готуються дуже активно Data Curators або Data Librarians, і вже ця спеціальність все-таки викристалізовується в бібліотечному світі. Ну, а ми навчаємося разом з нашими аспірантами, і тут я дуже дякую за матеріали, за консультації, які нам надали наші колеги Ірина Кучма, і Ліббі Бішоп з Німеччини, далі Робін Райс з Единбурзького університету, Мері Дональдсон з університету Глазго. Тобто у нас такий широке коло консультантів, які теж допомагають, підкидають різну інформацію, цікаві ресурси, діляться своїм досвідом. І вже базуючись на їх досвіді, ми говоримо з нашими аспірантами про Research Data Management. Про що саме ми говоримо? З чого ми починаємо? Ми говоримо про те, що таке дослідницькі дані. Ми вивчаємо сам термін «дані дослідження», розглядаємо словникові тлумачення та авторські. Ну, зокрема, ми базуємось на класифікації Крістін Боргман. Тобто ми аналізуємо типи даних так, як їх класифікує Крістін Боргман. Це американська дослідниця, яку дуже часто цитують і в підручниках, і в різних матеріалах з Research Data Management. Тобто це такий авторитетний автор з цієї галузі, і відповідно ми відштовхуємося від її класифікації даних, а далі вже з аспірантами пробуємо робити наші класифікації, що вони вважають дослідницькими даними, що для них є даними в їх дослідженні. Ну, потім ми обговорюємо, навіщо нам їх потрібно зберігати, і головне, чому ми повинні надавати доступ до них. Коли ми говоримо, вже плавно переходимо від того, що таке дослідницькі дані, до процесу управління даними досліджень, ми говоримо в першу чергу про саме поняття управління даними досліджень або Research Data Management. І, звичайно, не можемо не згадати про життєвий цикл даних або Research Data Life Cycle. Там ми розглядаємо різні приклади, різні схеми, тому що кожна наукова установа, так чи інакше, вона по-своєму теж робить цю класифікацію, різні етапи долучає до цього життєвого циклу. Ми намагаємося розглянути найбільш поширені. І коли ми вибираємо якусь схему конкретну, зазвичай ця схема розроблена університетом Оттави, ми розглядаємо окрему специфіку кожного етапу. Тобто ми говоримо в першу чергу про етап планування,
питання, і там, коли ми говоримо про план управління даними досліджень, ми розглядаємо такі інструменти, як DMP Tool і DMP Online. Справа в тому, що багато науковців зараз вони подаються на різні гранти або виконують спільні проекти, і дуже часто в вимогах грантодавців звучить така фраза, що потрібно надати Research Data Management Plan. Отже, щоб вони знали, що це за такий документ, як його заповнювати, які є до нього вимоги, ми підказуємо, де можна подивитися автоматизовані інструменти для того, щоб полегшити їм цю роботу з написання цього плану. І одним із практичних завдань у них і є написати власний план управління даними. Ми розглядаємо кожен складник плану і зазвичай дивимося іще поради від Digital Curation Center, що вони радять долучати до плану управління даними досліджень. Коли ми про етап планування поговорили, далі ми переходимо до теми репозитарії для даних і навіщо їх використовувати. Ми говоримо, звичайно, про реєстр RetroData, ми нагадуємо, що репозитарії можуть бути тематичними, інституційними, і говоримо про те, що можна знайти той репозитарій, який відповідає саме їхнім вимогам, вимогам їх дослідження або конкретного якогось дослідницького проєкту. Тому як знайти найбільш оптимальний репозитарій, ми показуємо реєстр RetroData, показуємо, як він працює, як знайти репозитарій за країною, за темою або за типом контенту. Далі ми зазначаємо, навіщо використовуються репозитарії. Говоримо про те, що репозитарії мають бути надійними, мати seal of approval, відповідати тематиці дослідження. Розглядаємо окремо платформу OSF, Open Science Framework, і також порівнюємо цю платформу з репозитарієм Mendeley Data. Пані Світлана, так? Я перепрошую на секундочку, в нас, здається, не рухаються слайди на екрані. Чи так задумано? Ні, зараз, секундочку. А який слайд зараз показується? Ми поки що бачили перший слайд. Зараз, ми думали, що це вступне слово, але це, мабуть, що трошечки підвисає, да, презентація. Може розширити екранчик? О, тепер ми бачимо слайди, так? Так, тепер слайди з'явилися. Угу. Ми говоримо про те, як знайти найбільш оптимальний репозитарій, про те, як собі обрати той, що до вподоби саме нашим аспірантам, і говоримо про платформи Open Science Framework і про Mendeley Data. Ми їх порівнюємо, ми говоримо про деякі аспекти, що, наприклад, якщо вони роблять аккаунт в Mendeley Data, то їх дані, які вони депонують, навіть якщо вони прикриті для загалу, будуть бачити всі науковці, які афіліювали себе з їхньою установою, в нашому випадку Київ-Могила Академі. Тому говоримо про те, що якщо вони хочуть потренуватися, краще тренуватися в Open Science Framework, якщо вони ще не впевнені, що їх дані готові всі побачити, скажімо так. Але говоримо про те, що можна експортувати цитування, тобто тут ми вже деякий елемент академічної доброчесності зачіпаємо, хоча на академічну доброчесність у нас відведена окрема тема, але тут в цьому випадку про цитування даних, коли ми говоримо, у нас ці теми пересікають. Отже, коли ми говоримо про повторне використання даних, про цитування пакетів даних, тут ми розглядаємо 8 принципів, які були розроблені ініціативою Force 11, Data Citation Synthesis Group. Ми говоримо про те, що дані є важливим елементом дослідження, авторство даних або атрибуцію обов'язково для автора потрібно обов'язково вказувати. І, звичайно, що дані повинні мати унікальний ідентифікатор, до них має бути надано доступ, причому постійний, щоб дані можна було верифікувати, можна було підтвердити їх, перевірити. Ну і бажано надавати дані в таких форматах, які будуть як машинно зчитуваними, так і такими, які може сприймати людина.
тобто інтероперабельними та гнучкими. На завершення наших семінарів ми завжди обговорюємо основні поняття, пригадуємо, знову ж таки, що таке дослідницькі дані, що таке пакет даних, репозитарій для даних, ну, такі важливі наші терміни, які ми використовуємо під час заняття. Дискутуємо на тему, хто якими даними послуговується. Зазвичай ця дискусія у нас відбувається під час написання плану управління даними досліджень, коли ми доходимо до того, які дані, як ви збираєтесь, в яких форматах зберігати. Отут, тому що у нас багато спеціальностей в докторській школі, і у нас в групі аспіранти є представниками різних спеціальностей. Отже, завжди цікаво послухати, які дані будуть у соціологів, які у гуманітаріїв, які в економістів, у математиків. У кожного будуть свої пакети даних, кожен вбачає щось своє, і відповідно плани управління даними досліджень у всіх різні, і це дуже цікаво перевіряти і обговорювати з нашими PhD. Ну, далі ми виконуємо власне завдання з написання власного плану, і потім після перевірки студенти забирають свої плани, і ми сподіваємося, що виконують свої дослідження відповідно до цих планів. Далі ми рекомендуємо додаткові ресурси для того, щоб удосконалити свої навички з Research Data Management. Ми рекомендуємо платформу Foster Open Science. Там є дуже цікаві курси з Research Data Management. Вони коротенькі, їх можна за один день, буквально це за кілька годин можна їх пройти. Там дуже багато цікавої корисної інформації для них. І минулого року ми підключали наших аспірантів до цієї платформи, рекомендували їм, точніше, зареєструватись на цій платформі, і вони з задоволенням проходили курси не тільки з Research Data Management, а й з інших аспектів відкритої науки. Також на платформі Coursera ми рекомендуємо курс Research Data Management and Sharing, і деякі матеріали ми цитуємо з цього курсу під час наших занять, і говоримо про платформу Frictionless Data для тих, хто вже більш досконало володіє Research Data Management Skills і може генерувати пакети даних, бо працює посередництвом програмного забезпечення з візуалізації для даних. Також ми включили наш елемент Research Data Management у курс, про який вчора згадувала пані Ірина Тихонкова, наукова комунікація в цифрову епоху, курс на Прометеус. Маємо там два модулі, тиждень 11-й відкрита наука, який веде пані Ірина Кучма, і тиждень 12-й управління даними досліджень, який ми з пані Іриною ведемо спільно. Я говорю про загальні аспекти Research Data Management, а пані Ірина детально про план управління даними досліджень. Отже, це коротко все про наше впровадження Research Data Management. Ми ще періодично включаємо цю тему в наші тренінги і для наших колег-бібліотекарів, коли ми проводили, скажімо, тренінги з академічної доброчесності, для спеціалістів, фахівців з бібліотечної справи, ми вводили також елемент Research Data Management і говорили і про наукометрію. Тобто був такий у нас минулого року тренінг, в якому брали участь і пані Тетяна Ярошенко, і пані Олександра, і пані Тетяна Чорна, і інші колеги, і пані Ірина Тихонкова. У нас був такий двоетапний цей тренінг, ми проводили його і для бібліотекарів, і потім спільно з моєю колегою пані Іриною Рябець також для науковців, аспірантів університету імені Бориса Грінченка, і пані Ірина в своїй презентації ще згадає, я знаю точно, про ці заходи. Отже, ми намагаємося інкорпорувати елемент Research Data Management в наші заходи, які присвячені і академічній доброчесності, і інформаційній грамотності, тому що це такі невід'ємні елементи. Ми десь говоримо про етику, отже, ми маємо говорити про етику використання даних, тому що зараз вже дослідницькі дані теж важлива складова наукової комунікації, не лише статті. Тому зараз все у нас так гармонійно вплітається в наш цей науковий контекст. Дякую за увагу.